реально на даній картці є штрих-код. Реально це є те, що ми будемо використовувати зараз в роботі. Даний штрих-код, він дає можливість визначати різні категорії, не тільки по щитувачу штрих-кода конкретно надати ту чи іншу пільгу за такою карткою. Там, наприклад, одна пільга на всіх. Даний штрих-код, він передбачає навіть можливість виділяти, наприклад, учасників бойових, учасників АТО. Виділяти, наприклад, сім'ї постраждалих, там, сімей там, загинувших внаслідок антитерористичної операції. Можна, там, наприклад, міська рада може, наприклад, якусь адресну допомогу надавати, і це можна буде виділяти. І першою справою у нас вже домовленість є з представниками АТО міста, учасниками АТО, про те, що ми будемо випускати всім учасникам АТО, ну, звичайно, як всім, по бажанню, ті, хто нададуть документи, будемо випускати дані карти для того, щоб вони в подальшому могли отримувати допомоги. Я думаю, що спільними зусиллями програмістів Ощадного банку і міської ради ми виділимо їх в окремий сегмент, там, де можливо буде як отримати допомогу від міської ради, так само і щоб партнери, ну це вже на розсуд кожного партнеру, щоб могли якісь ексклюзивні умови запропонувати для них.